Переводчик. Майнер Лам приїхав з Пекіну. Він очолює федерацію Байдзян. Він дуже щасливий бути тут і дуже щасливий бачити те, наскільки люди горять у шу, наскільки людям це подобається, наскільки ось. Всім дуже-дуже дякую.本身呢，我跟尼克莱先生呢也非常熟。尼克莱先生这个代表乌克兰多次去我们中国北京参加比赛，也取得过很好的成绩。谢谢尼克莱先生在中国弘扬了这个咱们乌克兰的武术事业。谢谢尼克莱先生，还有这个。 Майстер, дякую за всю ту роботу, яку ви проробили, за те, що ви відвідували Пекін, за те, що ви за цю співпрацю дуже гарні відносини.